Він стояв у витоків української незалежності. Остап Юрійчук був членом української гельсінської спілки. Чоловік згадує, незалежність не була тоді несподіванкою для України, за неї боролися декілька століть. Свято – це для мене другий Великдень. Я за це свято, і моя родина постраждала, і я все робив, щоб це свято прийшло, і щоб воно було в 89-му, 90-му, 91-х роках. Співак Павло Дворський до здобуття Україною незалежності був серед тих, хто не боявся співати українською. Нам забороняли ці пісні співати, а ми все одно співали їх в малому колі, потім в ширшому, і потім вже на телебачення виносили. І люди зрозуміли, що у нас є цілий пласт повстанських пісень, стрілецьких пісень, пісень про героїв, які утверджували нашу майбутню незалежність. За любов до України свого часу добряче дісталося і журналісту В'ячеславу Могилюку. Я одержав не один сінець, працюючи на роботі, коли слово «незалежність» не можна було сказати, коли наш шеф слово «чорновіл» викреслював у матеріалах, так аж папір тріщав. Що таке найважливіше? Це, мені здається, тоді, коли я закохався і одружився, і коли ми розлучилися нарешті із Росією, із СССР і стали незалежними. Оце для мене дві найбільші події. Їй вже 25. Привітати українську незалежність зі святом прийшли всі ті, кому вона не байдужа – волонтери, культурні діячі, політики. Ми є вільні, незважаючи на те, що на сході України відбувається неоголошена війна, ми відстоїмо кожний клаптик нашої землі. І ми будемо боротися, щоб Україна була потужної, могутньої держави. Ми, напевно, все-таки свої екзамени здаємо. Ми виносимо свої уроки. Може, десь нам треба подорослішати, десь трошки згуртуватися, бути єдинішими. Але мені здається, що ми на правильному шляху. Побажав мирного неба українцям і волі, характеру до нових позитивних змін в нашій державі. Щоб ми не зупинялися на цьому, щоб покращували якість життя нашого, покращували того рівня, щоб молодь хотіла залишатися і залишатися в Україні, і залишатися українцями. Хочу побажати українцям єдності, хочу побажати мирного неба, хочу побажати Божого благословіння та усім-усім українцям міцного-міцного здоров'я. Свято Дня Незалежності, справжньої незалежності, наступить тоді, коли ми виб'ємо з своєї землі ворога, який цю незалежність хоче від нас забрати. На театральній площі Чернівців до Дня Незалежності йшла пряма трансляція з Києва. Завдяки цьому в усій Україні їм співали в унісон та могли наживо побачити військовий парад. Юлія Здорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.